Лісництво – навіть не другий дім, а перший. Так кажуть про свою роботу лісівники, адже проводять тут більше часу, ніж з родинами. Тож зрозуміло, що комфортні умови мають неабияке значення. А капітально оновлене приміщення Плайського лісомисливського господарства працівникам до вподоби. Вдома я неділю і вечорами, і суботу, якщо не працюємо. А цілими днями я тут знаходжуся. На робочому місці і ночую, бо мені в село їхати 15 кілометрів до хати. Якщо кожен день їздити, це просто фізично не видержує людина. Є вечором робота, є особливо весну, коли йде посадка лісу. Все всередині зорвали, вбили, все наново, так як ви зараз бачите. Сама стара, вона десь 70-х років будівля, то що її будували при Ощурянському лісокомбінаті. Облаштування гідних умов праці у всіх лісництвах Закарпаття – ініціатива обласного управління. Це особливо актуально для нашого регіону, у зв'язку з тим, що у нас фактично переважна більшість лісниць і працюючих знаходяться у віддалених місцях. І це має першочергове значення, коли людина має можливість після важкого буденного того дня прийти і нормально помитися, нормально переночувати. Приблизно 4 мільйони гривень за останні 2 роки виділено на будівництво, реконструкцію і капітальні ремонти житлових та адмінбудівель лісництв краю. Наразі триває капітальне оновлення Нересницького лісництва. Паралельно облаштовують і рекреаційні пункти. Тенденцію розбудови закарпатського лісового господарства будуть і надалі підтримувати.